У Харкові артисти опери та балету зіграли карантинну виставу у гримерках, під балконом багатоповерхівки та у власних квартирах. Попурі за мотивами балетів «Лебедине озеро», «Ромео та Джульєта», опери «Дон Жуан» та оперети «Летюча миша». Сценарій осучаснили, наприклад, Церліна змусила Дон Жуана одягнути маску та продезінфікувати приміщення. Джульєта змогла побачити Ромео лише коли закінчився термін її самоізоляції. Ведучий виступав на сцені театру, опери та балету перед порожньою залою, а виставу транслювали онлайн. Друзі мої, я дуже рад, що ви прийшли на маскарад. Без зрителя, конечно, трудно. Все-таки вот специфика того, что зритель всегда дает тебе отдачу, ты всегда чувствуешь этот, говорится, результат, и все-таки как-то, ну, по-другому все это, специфика. Очень, конечно, хочется, чтобы все наладилось.